доби нових випадків зараження коронавірусом на Миколаївщині не зафіксовано. Вітаю в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. На Миколаївщині зафіксовано 22 лабораторно підтверджені випадки захворювання на COVID-19. 20 випадків у Вознесенському районі, один в Южноукраїнську, один випадок в Миколаєві. Про це розповіла речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Станом на 16 квітня ситуація не змінилася на дану годину. В нас як було 22 підтверджених випадки, так і є. Нові пацієнти, у 4 нових пацієнтів ковід підтвердився разом із діагнозом пневмонія. Це люди із Южноукраїнська, із Вознесенська та з міста Миколаєва. Ну і ми знаємо, що в місті Миколаєві першим захворівшим є 6-річна дівчинка. Там її зараз середньої тяжкості, але стабільний. На 397 випадків коронавірусу побільшало в Україні від учора. Загалом на сьогоднішній ранок 4161 інфікований. Найбільше хворих у Чернівецькій області, там їх 662. У Києві 644 випадки. Від початку епідемії в Україні коронавірусом заразились 788 медиків. Серед них 126 у Чернівецькій області. Щоб допомогти українським медикам, у МОЗ створять телеміст, де досвідом з українськими лікарями будуть ділитись китайські фахівці. Наше завдання, щоб до цього телемісту для обміну досвідом були залучені якомога більше наших лікарів, які сьогодні працюють в різних лікарнях України, і щоб вони могли отримати ту інформацію щодо боротьби, щодо лікування хворих. Найближчими днями, я думаю, що ми проведемо такий телеміст. На виїзді з села Прибужани в напрямку села Яструбиново встановлено дезінфекційний бар'єр для знезараження автомобілів. Про це телефоном сказав голова Олександрівської об'єднаної територіальної громади Микола Бензер. Також перекрили ґрунтові дороги до сіл Новокантакузівка та Козубівка Доманівського району. У селі Воронівка встановлено блокпост та обмежено в'їзд та виїзд. У нас 18 людей брали вчора аналізи. Всі отрицательні на сьогоднішній день. Завтра будемо брати ще 20 чоловік. Завтра будемо брати. Ну, круг, ви поняли, да? Общення. Блокпост працює. Ті буквально, ось зараз я приїхав з Воронівки. Привезли вчора, завезли 20 пунктів людям похилого віку, одиноким. А сьогодні завіз ще 20, дав Олександрівський гран-кар'єр. Також вулиці у селі Воронівка і селищі Олександрівка Вознесенського району дезінфікують спеціальною сумішшю. Інформацію, що люди масово виїжджають з району, Микола Бензер спростовує. Ні, це неправда. Це геть неправда. Зараз їм вдома називається. Нагадаємо, 11 квітня на Миколаївщині зафіксовано перші два випадки COVID-19 серед жителів села Воронівка Вознесенського району. 14 квітня у Прибужанівській громаді виявлено перший випадок коронавірусної хвороби. Загалом, станом на ранок 16 квітня у Вознесенському районі коронавірус зафіксовано у 20 людей. Ці випадки увійшли до звіту МОЗ. Катерина Максименко, новини на Суспільному, Миколаївщина. Працівники департаменту житлово-комунального господарства продезінфікували під'їзди будинку, у якому мешкає родина дитини, що захворіла на COVID-19. Про це журналістам Суспільного розповів директор департаменту Сергій Коренєв. Враховуючи ситуацію, яка склалась із виявленим випадком, продезінфікували повністю всі місця загального користування. Усі під'їзди продезінфікували повністю всі поверхи. За стандартною процедурою, у 9-поверхових будинках, багатоповерхівках, в яких є ліфти, дезінфікуються перший та проліт на другий поверх і ліфт безпосередньо. Будинки, де немає ліфтів, дезінфікуються усі сходові клітки. Тобто 2, 3, 4 та 5-поверхові будинки повністю дезінфікуються.
І це вся інформація на цю годину. Слідкуйте за нашими новинами у соцмережах. Бережіть себе. Побачимось вже о 19:00.